теплі, комфорті та затишку. В таких умовах зараз навчатимуться школярі села Руське Поле. Будівля місцевої школи була зведена ще в 1975-му, тож давно потребувала реконструкції. Однак зміни почались, відколи село увійшло до складу Тячівської громади. У навчальному році в школі навчається 682 учнів у 29 класах. Зараз ми на дистанційному навчанні, але учнів чекає повністю оновлений корпус, клас. Капітальний ремонт повністю завершили минулого тижня. Остання крапка – стелення підлоги у класах. Практично в п'ятницю завершили укладання ламінату у всіх класах – перший, другий, третій поверх. Початкова школа, ми зараз знаходимося в класі початкової школи, обладнання відповідно до вимог НУШ. Щодо робіт, у минулому році проведено термомодернізацію утеплення зовнішнього корпусу і повністю заміна системи опалення. У цьому році все поміняли, практично крім стін. Підлога, плитка на коридорах, підлога в класах, освітлення, система освітлення замінена, потолок Армстронг, тобто школа оновлена повністю. Свого часу заклад включили до програми президента «Велике будівництво», тож фінансування відбувалося як з державного, так і частково з місцевого бюджетів. Окрім класів та коридорів, пройшла реконструкція спортзалу, а також їдальні. Але з місцевого бюджету на обладнання, на заміну столів, лав, на заміну технологічного обладнання виділено 138 тисяч гривень. Діти дуже задоволені тим, в яких умовах вони і працюють, і вчаться, і можуть приймати їжу. В належних умовах в населеному пункті виховують і місцевих дошкільнят. За кошти з бюджету Тячівської громади в тутешніх дитсадках відбулись певні зміни. У нас у селі два садочки. За останній рік построїлися два павільйони, зробилося благоустрій старих павільйонів, бруківка, ворота нові поставилися. А останні роки було зроблений у нас фасад і повний капітальний ремонт всередині приміщення. Тож для дітлахів в селі Руське Поле створили усі належні умови для розвитку. А це, на думку педагогів, допоможе дітлахам не лише краще навчатись, а й отримувати задоволення від самого процесу.